Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні поїздка додому. Моє перебування на Україні завершилося. 3 тижні я була вдома. Показувала вам трошки, що можна було зняти. Показувала вам сам Калуш, де я жила, де пройшло моє дитинство. І ось сьогодні я в Польщі, місто Рзешов, в такому маленькому аеропорту. Звідки буду летіти назад до Ірландії. Ну, що хочу сказати, на дворі плюс 30. Духота неймовірна. Дуже-дуже-дуже жарко. Вчора я прибула в такий маленький готель, якщо це можна назвати готелем. Всього-навсього одна кімнатка, в якій не було, скажімо так, нічого для того, щоб можна було відпочити. Ну, скажу так, ліжко було так, але це не ліжко, а тільки такий диван, який розкладений, така навіть софа, досить тверда, досить незручна, так як верхня частина, та, що мала бути спинкою, була вища від тої половинки, на якій сидять, і нижня частина для сидіння була така вся протиснута, провисаджена, а та, де спинка, та така трохи більш-менш твердіша. І от уявіть собі, спати на такому ліжку просто було неможливо. З одного боку впирається тобі в бік пружина, а з іншого боку оця така полоса від нижньої частини спинки, тобто там, я б сказала, напевно, рамка від тої деталі, на якій розміщена спинка. Менше з тим, в душовій, крім рушника, не було теж нічого, навіть мила помити руки не було. Не кажучи вже про те, що чайник на коридорі був, але він наскільки був брудний всередині, що навіть напитися тої кипяченої води не хотілося. Чашки брудні, такі просто з нальотом від чаю, невимиті, і такого як чай або цукор там взагалі було відсутнє. Ну, що можна хотіти? Від кімнати, одна малесенька кімната, десь, я б сказала, метрів 4 на 3, таких 12 квадратів, тільки стіл і оце ліжко, імпровізоване, всього-навсього, за 23 євро за ніч, я б сказала, навіть не за ніч, а за кілька годин, тому що я прибула десь коло 10:30. І виїхала вранці 7:30, бо, чесно кажучи, дихати було нічим в кімнаті, так як було включене опалення. Уявіть собі, коли на дворі плюс 28, 11 година, коли я прибула, 10:30, в готель, ну, в цю кімнату, скажімо, то температура була 28 градусів тепла. І вранці, коли я прокинулася, чесно кажучи, все... Одяг, який я одягнула, я на себе просто прилип. І ось така от історія. Але, що зробити? Потрібно було, напевно, вибирати готель дорожчий, бо за такі кошти, звичайно, умов було ніяких. Ну, ось таке маленьке, такий маленький екскурс, я б сказала, по готелю. Я зняла кімнату, я вставлю вам відео, кусочок того відео, і ви подивитеся, що це таке. Тобто кімната абсолютно малесенька, дуже-дуже, але так як відпочити, щоб просто відпочили ноги. І після я їхала 7,5 годин в автобусі, і додати до нього треба ще 2,5 години на одному кордоні, поки ми перейшли кордон, це український, і потім вже на іншому кордоні, польський, ми теж чекали приблизно десь 2. Десь такий самий час, 2-2,5 години. Ось 5 годин ми просто сиділи в автобусі, виходили на вулицю періодично. Ось, що можна було трошки провітритися, бо дійсно в автобусі було набагато комфортніше температура, ніж на дворі. Так що ми практично сиділи в автобусах. Так що ось така моя поїздка. Сьогодні, зараз я чекаю вже в аеропорту, я втекла дуже-дуже раненько, я втекла з того готелю, тому що в кімнаті було просто неможливо. От уявіть собі, коли на дворі плюс 28 о 7 годині ранку і включене опалення.
одне вікно не відчинялося взагалі, а друге вікно відчинялося тільки на верхнє провітрювання. І дуже такі міцні, грубі фіранки на вікні, яку відкрити ти не можеш, бо, чесно кажучи, я роздягнулася до такої легенької футболки, яка була коротка, і практично відкрити вікна штори не можна було, ці фіранки, бо навпроти вікна, в яких теж були такі самі засунені фіранки, навіть щоб провітрити ту кімнату, було просто неможливо. Так ось, я дуже рано втекла з того готелю, щоб прибути сюди в аеропорт, бо тут, чесно кажучи, працюють кондиціонери і хоч свіжіше. І ось зараз я чекаю в аеропорту, чекаю на свій літак. Ну ось і все, отака маленька моя була поїздка. Вже трошечки вам покажу, коли вже буде ближче до польоту, літак. І прибуду в Дублін. Тоді все вам ще трошечки покажу. Ну, а вже ж ось такий маленький, зовсім маленький аеропорт. Я зараз на другому поверсі. Ось там, в тій кав'ярні, я купила кави. І вже каву випила. І відпочиваю. Зараз все замкнули, бо тут немає нікого. Буквально пару хвилин тому вилетів літак до Анталії, і всі пасажири вилетіли. Я залишилася в аеропорту сама. Одна-однісінька. Навіть продавці, які були тут на дюті-фрі, ось тут і ось тут, вже пішли кудись на перерву. Ну, а я продовжую чекати. Ось якийсь літачок прибув. Цікаво так, правда? Це літак польських авіаліній, бачите, Polish Airlines Star Alliance. Ось. Можливо, це навіть якийсь грузовий літак. Бо я не бачу, щоб були люди, а може десь завантажують зараз. А ні, їде трап, значить будуть і пасажири. Ну ось так. Підготовка до польоту. Самий літачок від'їжджає.
Щасливої дороги. Nose and mouth secure with the strap and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate. Oxygen is flowing. Fit your own mask first before helping anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath your seat or in the panel above your head. If it's needed, remove the jacket from its packet and place it over your head. Bring the strap around your waist, clip at the front, and secure as shown. To inflate the life jacket, pull down sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Before takeoff, please study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any aisle or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Portable electronic devices, such as tablets and mobile phones in flight mode, may be used throughout the flight. Please select flight mode now. Cabin crew, please remove the face mask. Before you put the oxygen mask on, thank you. Prosimy o nieużywanie słuchawek i uważne wysłuchanie instrukcji dotyczącej zasad bezpieczeństwa na pokładzie. Zasady te mogą się różnić od tych obowiązujących w samolocie, którym lecieli Państwo w przeszłości. Wyjścia ewakuacyjne znajdują się po obu stronach samolotu, przedniej, środkowej oraz tylnej części kabiny i oznaczone są czerwonym znakiem Exit. Na ścieżce wzdłuż głównego przejścia umieszczone są oznaczenia, które poprowadzą do najbliższego wyjścia w sytuacji awaryjnej. Przyrobić kamizelkę należy pociągnąć zdecydowanie za umieszczony na niej czerwony łupek. Nie należy napełniać kamizelki przed wpuszczeniem samolotu, gdyż utrudni to ewakuację. Kamizelka wyposażona jest w spód do dalszego nadmuchiwania lub spuszczania powietrza oraz światło przyciągające uwagę. Przed startem prosimy o zapoznanie się z kartą bezpieczeństwa umieszczoną w pobliżu zajmowanego miejsca. Karta zawiera istotne informacje oraz instrukcje dotyczące bezpieczeństwa na pokładzie tego samolotu. Bagaż podręczny musi być bezpiecznie umieszczony w górnym schowku lub pod siedzeniem uprzedzającym, tak aby nie blokować przejścia lub wyjścia ewakuacyjnego. Prosimy teraz o upewnienie się, że Państwa pasy są zapięte, stoliki złożone, klucyki opuszczone, a okna odsłonięte. Przenośne urządzenia elektroniczne, takie jak tablety lub telefony, wyposażone w tryb samolotu.
ще більше хмар. Ось так, ми приземлилися і мусимо ще трошки їхати, тому що літак їде на свою територію до воріт, тому що буквально за годину літак вилітає знову до України. Ось так. В Україні ми залишили дуже хорошу погоду. Сонячно і температура плюс 30, навіть, напевно, 35. Ось, ну а Дублін, як завжди, Ірландія дощова і прохолодно, плюс 18.